Акція тривала з 9 до 10 години. Між вулицями Московської та Лягіна, незадоволені підвищенням цін на пальне, водії залишили свої авто на проїзній частині. Транспортні засоби вистроїли в декілька рядів на всіх смугах руху. Їх типи та марки різняться. Майже на всіх автомобілях наліпки з надписом «Бойкот ціни на пальне», після чого о 10 почали роз'їжджатись безупинно сигналячи. Мы сегодня не требуем никакого присутствия наших государственных чиновников. Ми сьогодні не вимагаємо ніякої присутності наших державних чиновників. Ми хочемо, щоб вся Україна побачила. Ну, акція всеукраїнська, так? Ми хочемо, щоб кожен житель України побачив, що це проблема на сьогодні. Вона велика, і її треба якось вирішувати. Ми хочемо, щоб все це донеслося до уряду, що такі акції відбулись в кожному місті, в маленьких селах тощо. Що це хвора тема для людей, і нехай вони сідають там в своїх міністерствах і вирішують, як вирішувати цю проблему. Якщо не хочуть вирішувати, нехай йдуть. Я вважаю, ця акція слабоефективна, дуже слабоефективна. Але якщо нічого не робити, то не буде нічого.